Сьогодні не відбулася чергова сесія Чинадіївської селищної ради з порядком денним. Причина – відсутність кворуму через неявку на засідання сесії депутатів Чинадіївської селищної ради від наступних політичних партій – «Слуга народу», «Батьківщина», «Рідне Закарпаття». Таку інформацію опублікували на сторінці Чинадіївської селищної ради. Ситуацію прокоментував на своїй сторінці у соцмережі Facebook Василь Бангрович, місцевий депутат. Далі цитата. Насправді все, що відбувається в Чинадіївській селищній раді, описати нормальними словами просто неможливо. Чергова сесія не відбулася тому, що команда із трьох фракцій – «Батьківщина», «Рідне Закарпаття» та «Слуга народу» – стали на захист підприємців всієї об'єднаної територіальної громади. Адже перше питання сесії стосується розміщення зовнішньої реклами на території Чинадіївської ОТГ. Адже Чинадіївська селищна рада хоче оподатковувати не тільки підприємців, які далеко не в легкий період працюють, чесно сплачують податки та дають заробітні плати своїм працівникам. Вони хочуть ще поставити податок на вивіски у розмірі 50 гривень на квадратний метр, що за рік набіжить чимала сума. Особисто я розумію, що рано чи пізно ми повинні прийняти і такі рішення. Але поки в країні криза, ми цього не допустимо, тому що такими рішеннями підприємців поставлять на коліна. Що стосується доріг, повідомляю вам, що діюча влада на дороги, тротуари, освітлення і розбудову селища на 2021 рік заклала рівно 0 гривень. Тому не вірте у казки щодо доріг, їх як мінімум в цьому році не буде. Як розвиватиметься ситуація, повідомимо у наступних випусках.